Доброго дня всім, хто дивиться нас зараз на телеканалі «Київ». Я адвокат Олена Бабич і в ефірі юридична консультація громадської приймальні. З нами, як завжди, працює перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Тема сьогодні – комунальні послуги, як не залишитись на вулиці за борги. Що краще – ОСББ чи ЖЕК? Куди звертатись, якщо вода недостатньо гаряча? За яку заборгованість на вас можуть подати до суду? Та чи можуть забрати квартиру за борги? Про це і не тільки далі у програмі. Відповідати на ваше запитання та роз'яснювати положення законодавства сьогодні буде адвокат Роман Тетикало. Пане Романе, я вітаю вас. Доброго дня. Ми працюємо у прямому ефірі. Нагадаю вам, телефон студії 223-09-71. Скористайтеся можливістю отримати відповіді на всі ваші запитання. Пане Роман, тема комунальних послуг – це така завжди актуальна тема для кожного. Всі ми споживачі комунальних послуг. І всі останні роки ми спостерігаємо те, що тарифи піднімаються, завжди ми не розуміємо, коли і як, яка ціна буде завтра. Постачальники комунальних послуг дуже часто змінюють платіжки, навіть форму платіжок майже кожного місяця. І із-за цього, в тому числі із-за цього, у громадян виникають заборгованості по комунальним послугам. Або те, що вони не можуть платити, або те, що вони іноді платять неправильно. Скажіть, будь ласка, на сьогодні багато спорів, пов'язаних з заборгованістю за комунальні послуги. Доброго дня. Що стосується комунальних послуг? Я хотів би, перед тим, як оце дати відповідь з приводу спорів, хотів зазначити, що на сьогоднішній момент система комунальних послуг і надання послуг значним чином змінюється. Чому? Тому що був прийнятий окремий закон. Закон про особливості управління багатоквартирному будинку. Це через 20 років незалежності був фактично такий певний напрямок європейського якогось підходу, коли ми завжди розраховували, що є держава, яка нам надає послуги, ми живемо всі в державному чи комунальному житловому фонді, і відповідно вони щось зобов'язані нам надавати. Цей закон змінює підхід, зовсім підхід до обслуговування будинків, надання відповідних послуг і відповідних витрат на ці речі. Якщо загалом подивитися, повертаючись до вашого запитання, чи багато спорів? Звісно, багато, бо ми на сьогоднішній момент знаходимося доволі в кризовій ситуації в країні. Не всі можуть сплачувати комунальні послуги, тарифи зростають, все зростають, заробітні плати і пенсії не завжди встигають до відповідного рівня. І людина, коли вибирає, чи заплатити йому комунальні послуги, чи поїсти, то, звісно, мабуть, поїсти. Тому спорів доволі багато, але треба розуміти, що в Цивільно-процесуальному кодексі є така можливість саме відповідного спрощеної процедури стягнення цих боргів. Це процедура наказного провадження, коли відповідно обслуговуюча організація подає заяву про видачу судового наказу і спор, не розглядаючись в суді, відповідний обслуговуюча організація, ЖЕК, як раніше називали, отримує відповідний наказ суду на стягнення коштів. Тобто спору немає взагалі. Але іноді вони бувають. Ми трошки пізніше про це поговоримо, тому що у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Здравствуйте. Добрий день. У мене такий вопрос. От у нас прописано, допустим, 5 чоловік. Оплачиваю я одна комунальна услуга, свою часть. Остальні ніхто не оплачує. Вони то живуть, то не живуть. В общем-то, і субсидії на них не дали. И постоянно меня дергают, уже даже было от судебного исполнителя постановление, что я обязана выплатить такую-то сумму. Я это через суд кассовала, наказ. А теперь опять через соседку меня дергают, что опять теперь в суд будут подавать. И почему я одна должна оплачивать за всех остальных? Я инвалид. Свою часть плачу, то, что мне положено. Я же не могу оплачивать всю квартиру, это мне не хватит даже той пенсии. Как быть в такой ситуации, если опять вот судебный исполнитель будет наседать? А скажите, будь ласка, это у вас уже есть борги за коммунальные услуги, правильно? За коммунальные, да, услуги. Еще давнишние, я заболела в 2011 году, еще так, в 2010 я еще платила, в 2011 уже никто не платил. И вот за те года, вот они сейчас дергают. Скажите, а лечильники стоят у вас в квартире? На горячую и холодную воду только, и все. Зрозуміло, дякую. Пане Романе, як в такій ситуації буде?
Ну, в цій ситуації бути наступним чином. Державний виконавець, ну, тобто тут треба людині слідкувати в першу чергу за своєю поштою і, відповідно, коли приходить там заява чи, відповідно, виконавчий лист з метою стягнення цих коштів, відповідно, подавати до суду заяву про скасування цього виконавчого листа, наказу цього суду про в зв'язку з тим, що людина не має заборгованості платити особисто. Як взагалі вирішити ситуацію? Вирішити ситуацію можливо виключно поділом лісового щодо, так називаємо. Тобто особистий рахунок по цій квартирі ділиться між всіма співвласниками. В квартиру має тоді приходити не один рахунок, а приходити там 5 рахунків чи стільки цих рахунків, відповідно. Як його розділити? Йдеться в відповідної ЖЕК, пишеться заява, прошу вас виділити мені окремий лісовий рахунок у зв'язку з тим, що я проживаю не сама, проживаємо нас в п'ятеро. Відповідно, так сказати, мені прошу виставляти окрему платіжку за мої комунальні послуги, всі інші 4 виставляти, так сказати, окремо іншим співвласникам. Власникам чи особам, зареєстрованим в вказаній квартирі. І тоді не треба буде платити борги за, не, за, не за себе, за інших. Ну, а звісно, людина має право не платити за інших, але прийдеться їй постійно пояснювати. В разі, якщо буде, ну, тут в державний виконавець не просто він приходить на підставі рішення суду, яке має, чи там, наказу суду. Якщо тільки з'являється судовий позов чи ще щось, людина змушена кожного разу йти туди, писати заяву, можливо, навіть залучати юриста, бо, і пояснювати суду, що людина платить за себе. Якщо не врегулювати питання поділу цього лісового счету, особисто цього рахунку, то прийдеться, відповідно, кожен раз слідкувати, щоб, не дай Бог, на людину не виставили повністю весь борг. Зрозуміло, в нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Алло, доброго дня. Доброго дня. Така ситуація. В нежитловому будинку створили ОСББ, що є незаконним, тому що ОСББ може створюватись лише в житлових будинках. Власника про це створення ОСББ не повідомили, а на даний момент присилають рахунок за отримання будинку з нарахуванням в 2 рази більшої плати. В цю плату, коли ми отримали роздруківку, входить заробітна плата бухгалтеру, юристу і так далі. На даний момент ми не оплачуємо послуги, дані, наприклад, за зарплату бухгалтера, юриста, а оплачуємо тільки за ті послуги, за які користуємось. Ось, в мене є таке запитання. Чи зможе, наприклад, ОСББ подати до суду і стягнути з нас дані кошти, які ми на даний момент відмовляємось сплачувати? Ось, і ще одне запитання з приводу ОСББ. Чому ОСББ створюють на даний момент в більшості в нових будинках, а в старих будинках, там, наприклад, 90-х, 80-х років, про ОСББ ніхто навіть не хоче думати? Дякую за запитання, ну, пане Романе, тут декілька їх розбити можна. По-перше, спробую взагалі пояснити про ОСББ, ну, чому створюють, чому не створюють, чи створювати, чи не створювати. ОСББ створюється дійсно в багатьох нових будинках, створюється і в старих будинках. Створення ОСББ – це виключно ініціатива людей. Якщо, там, умовно, це старий житловий фонд, в якому люди давно живуть, і там загалом пенсіонери, їм важко зрозуміти юридичні, якби, аспекти створення ОСББ, відповідно, об'єднатися, провести загальні збори по закону, підписати статут, обрати керівника, відповідно, створити ОСББ. Це важче, і не завжди це відбувається. Там, де, ну, в мене от є там, умовно, одна з судових справ, де я представляю ОСББ по спільному майну, коли, відповідно, було продане, так сказати, там, попереднім балансоутримувачем. Так, будинок побудований у 99-му році. Тобто це, ну, як і умовно нові будинки, так і старі будинки, де більш-менш організовані люди, вони один одного знають, готові, чи є, принаймні, ініціатива, якась ініціативна група, яка готова взяти на собі відповідне лідерство. І зібрати необхідну кількість необхідну мешканців. Людей, яка зможе, бо треба кворум, треба більше 50%, по деяким питанням треба 75% власників. От, і відповідно виникає тоді потреба в цьому зібранні. Закон на сьогоднішній момент передбачає дещо легшу процедуру, бо попередню редакцію закону передбачалося, що ці всі люди, 50%, мають обов'язково зібратися в одному місці в один момент. Що можливо, фактично було неможливо зробити.
На сьогоднішній момент закон передбачає можливість після скликання ОСББ провести додаткове опитування на протязі 10 днів. Люди беруть відповідні опитування, йдуть по сусідам вечірній час, ініціативна група, і дозбирає відповідні підписи, яких не вистачало під час відповідних зборів. І тоді шляхом додаткового опитування, додаючи до протоколу ще бюлетні опитування, створюється відповідне ОСББ. Щодо незаконності, чи може воно пред'явити відповідний позов? Ну, звісно, може. Тут питання було перше з приводу позову ОСББ в нежитловому будівлі. Я одразу дам відповідь. Угу. Чи може? Так, дійсно може. Чи, так сказати, буде, умовно, зібралися загальні збори ОСББ, затвердили штатний розпис цього ОСББ в складі директора, юриста, бухгалтера і всіх. І, відповідно, на всіх виставляють. І всі зобов'язані сплачувати. Якщо людина, умовно, ви не згодні з тим створенням цього ОСББ і всім іншим, прийти потім в суд, коли до вас подадуть позов про стягнення цих коштів, сказати, от як зараз ви сказали, що це незаконне ОСББ, доволі важко. Але правильно сьогодні чи завтра подати позов на рішення, установчі збори, на рішення про державну реєстрацію і відповідним чином оскаржити факт, юридичний факт створення вказаного ОСББ. І скасувавши цей відповідний факт, чи рішення про затвердження штатного розпису, де закладені зайві витрати на утримання будинку, ви можете таким чином спрацювати на опередження, щоб вам потім не виставили ці кошти. Бо якщо потім вам виставлять ці кошти, вам вже буде мало чим буде апелювати до цих. Дякую, у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрый день. Добрый день. Помогите мне как юрист прокомментировать статью 534 Кабинета министра Украины. Вот под нее я подпала. У меня забрали понад налышек субсидии. У меня была переплата 1700, понад налышек забрали. Теперь, оказывается, я еще должна доплатить за отопление 649 гривен. Когда я платила все вовремя, мне выставили долг. Поэтому я подпадаю под 300-ю статью. Всем киевлянам отменили субсидии. Если я не заплачу этих 649 гривен, мне не начислят новые субсидии. Еще у нас на Комсомольском массиве возникли такие проблемы. У нас есть дети войны, им отменили субсидию, а кого меньше 1710 гривен, так и не начислили вот эти 25% детей войны. Надо бегать по кабинетам, объясняться, чтобы эту льготу применили, если нету субсидии, а она была отменена. И еще прокомментируйте мне, пожалуйста, 668-ю постанову, это уже Киеврады, насчет повышения прибудинковой территории, подписанной мэром. Никто с мешканцами ничего не делал и не консультировался. Вот так можно поднять цены в два раза. И необоснованная на одной улице может быть цена прибудинковой территории за метр 6,60, а рядом в доме 4,40. И ничего не понятно. Вот прокомментируйте вот эту постанову. Вот мне интересует 668-я постанова Киеврады, 534-я постанова Кабинета министров, что у людей забирают субсидии, а потом еще выставляют долг. И 300-я постанова, если есть долг, значит мы не начисляем субсидии. Все правильно, с людей делают идиотов, в совбез невозможно попасть, потому что филиалы все отменили, надо ехать в центральный совбез на Курнатовского 7А, а там уже, извините, в 9 утра стоит по 400-500 человек. Так это что, издевательство над пожилыми людьми? Зрозуміло, дякуємо за питання, зрозуміло. Зараз, пане Романе, спробую вам відповісти. Пане Романе. Я хочу сказати, підтримати людину з точки зору наступного. Була прийнята постанова Кабінету міністрів, які вказали, що якщо у людини є борг за житлово-комунальні послуги, то йому не нараховується субсидія. Причому це різні, тобто субсидія на одне нараховується, борг на інше, різні постачальники відповідних послуг, там електроенергія, вода, все інше. Тобто виявляється якийсь умовний борг у людини, і йому відповідно перестають нараховувати субсидії. Як на мене, це шалена несправедливість, тут треба розбиратися, чи там борг 2 копійки у людини буде, вона там помилилася в квитанції, причому немає обмеження, в якій має бути борг, в якому розмірі. 2 копійки
копійки в квитанції людина за попередній місяць не доплатила, її вже відповідно... А помилити зараз не важко, виходячи з тих квитанцій, які присилають. Взагалі без проблем. Тому, ну, я, окрім того, що я адвокат і займаюся юридичною практикою, я депутат Київської обласної ради. І ми від Київської обласної ради на вчорашній сесії звернулися до уряду з проханням відмінити цю постанову Кабінету міністрів. Вважаю її несправедливою і антигуманною. Ну, як її прокоментувати? Лише так можу прокоментувати. Можу порадити всім зібратися і спробувати оскаржити її, чи, можливо, пікетувати уряд. Ну, що я можу сказати? З приводу підвищення... Щодо тарифів по місту Київ. Ну, відповідно до закону про місцеве самоврядування, це повноваження органу місцевого самоврядування затверджувати тарифи по певним будинкам. Чому тарифи різняться і чому з людьми не обговорюємо, процедура передбачає погодження і затвердження відповідних тарифів. Мало бути відповідне громадське обговорення цих тарифів, цього не відбувалося. Фактично, взяли по всім будинкам, підняли відповідні тарифи. Чому тарифи різні по прибиранню прибудинкової території? Ну, це логічно, бо певно, одного будинку може бути під будинком гектар, у іншого будинку 2 гектара, а другого 50 соток. В залежності від площі відповідного будинку має відповідно може різнитися відповідний тариф на прибирання прибудинкової території. Тому, ну, як на мене, так сказати, з точки зору розміру цього тарифу, відпрацювання його і його обґрунтованості і доцільності, тут треба користуватися відповідними механізмами, передбаченими в законі про особливості управління багатоквартирним будинком, визначати відповідну обслуговуючу організацію, долучатися відповідно до цього закону до формування цього тарифу, бо в багатьох будинках, якби не дивлячись на прийняття закону, не були проведені загальні збори, що було передбачено законом. Як старі ЖЕКи їх там комунальні обслуговували, так і обслуговують. І, відповідно, намагаються там, не порадившись з людьми, не повідомивши їм, підняти відповідні тарифи на комунальні послуги. Ну, лише так, відповідно, людина може оскаржити тариф по своєму будинку, якщо вважає, що він не обґрунтований. На сайті ГІО, це є такий інформаційний, ну, в інтернет можна забити, ГІО. Це комунальне підприємство, яке розраховує тарифи, яке їх обліковує на своєму сайті. Можна подивитися розрахунок цього кожного тарифу по кожному будинку. Ну, в місті Києві. Як, ну, ми про Київ говоримо. Відповідно, там можна подивитися, порівняти, наприклад, свій будинок, порівняти з іншим будинком. І побачити там різницю в цій відповідній території чи прибудинковій території. Ну, якось так. Загалом, якби, треба розуміти, що люди можуть по-різному обслуговувати свій будинок. Тобто, зібралися люди, кажуть, нам треба, ну, щоб нам ходив тут двірник двічі на день і кожен папірець прибрав. І ще це нам буде треба... дорожче, відповідно. Да, це буде дорожче. Люди кажуть, ну, ми, так сказати, люди заможні, можемо. Інші кажуть, а нам треба достатньо одного в тиждень і цього достатньо. Тому, ну, людям потрібно самим проводити збори, визначати... Об'єднуватись і тоді визначати, що кому потрібно, що кому потрібно, які тарифи платити. Да. Дякую, у нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Здравствуйте. Адвокат сказав, що нужно розділити лісовий счет, написать заявление в ЖЭК. А в ЖЭКе мне сказали, что это только через суд нужно разделять лицевой счет. Но у нас квартира не приватизирована. Куда мне идти? В ЖЭКе посылают в суд. И что делать в такой ситуации? А ваши співвласники не писали заяви про згоду на поділ? Нет. Они против делить лицевой счет? Это они даже не собираются ничего делать. Ну, процедура передбачає так, що якщо є всі співвласники зберуться і напишуть в ЖЕК заяву, то він може поділити цей особистий лісовий счет на підставі всіх заяв співвласників. Якщо їх немає, то людина дійсно змушена звернутися з позовом до суду до цього ЖЕКу про виділення цього лісового счету. Дякую. Пане Романе, якщо трошки повернутися назад, ви сказали про стягнення заборгованості за комунальні послуги, про спрощене наказове провадження. Скажіть, будь ласка, чи є сума, відповідно, коли вже борг певної суми, саме з цієї суми постачальник послуг може вже звернутися за стягненням заборгованості? Мінімальної суми немає.
Тобто людина, ну, постачальник сам визначає, коли йому там доцільно умовно звертатися до суду. Але, ну, з точки зору якби логіки, з точки зору економічної доцільності, ну, він не буде звертатися там, на 500 гривень. Чому? Тому що за кожну подану заяву треба заплатити судовий збір. Якщо, відповідно, ну, ця сума незначна і вона складає там якусь оперативні заборгованості, то зазвичай, ну, не подаються такі позови до суду. Я обслуговую декілька ОСББ і декілька там приватних ЖЕКів. Ну, тобто, дійсно, коли вже сума набирає певних обертів, тим більш того, на сьогоднішній момент суди доволі, ну, мало суддів, судова система пробуксова, вона погано працює. І з позовом до суду вже звертаємось тоді, вже, коли дійсно видно, що людина не платить, з нею провели якусь розмову, якісь, і вона відмовляється, і тоді вже так відповідно змушені звертатися до суду. Сказати так, щоб умовно ЖЕК там був зацікавлений на подачу терміново, чи там ЖЕК, чи ОСББ позовів, на коли там перша сума заборгованості 2 копійки з'явилася, ну не скажеш. 3, 5 тисяч, 10. Скільки? Ну, я думаю, зазвичай по тим будинкам. Це залежить від кожного будинку окремо, від можливостей там наявності юристів, навиків, якихось інших. Ну, зазвичай це відбувається, коли вже там більше 2 тисяч, 3 тисяч гривень накопичується борг. Зрозуміло. Дякую. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Я би хотіла задати такий вопрос. От, я слышала, що Кличко підписав вот этот постановление своє о повышении коммунальных услуг на прибудинкову територію. А я слышала, що он даже не советовался с Київрадой, просто сам. Имел ли он право на это без обсуждения на Київраді? Дякую за запитання. За ответ. Дякую. Ну, з точки зору Києва і місцевого самоврядування, в Києві Кличко виконує функцію голови Київської міської державної адміністрації. І це його функція як голови Київської міської державної адміністрації, керівника Київської міської державної адміністрації, затверджувати ці тарифи. Тобто ці рішення про затвердження тарифів не виноситься на затвердження сесії Київської міської ради. Тобто він просто як керівник, голова міський має право на затвердження цих тарифів. Є відповідний департамент економіки, який розраховує цінової політики, який розраховує ці тарифи, до нього відповідно вони обґрунтовуються, потім вони готують проєкт цього рішення і вони його затверджують. По закону він мав право його затверджувати. Питання, чи дійсно ці тарифи обґрунтовані, чи вони, так сказати, відповідають дійсності, то треба тут кожному розбиратися по своєму будинку. Це вже інше питання. В нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Доброго дня, шановні. Доброго дня. У мене питання, вірніше не питання, я просто хотів би захистити всю нашу владу. Чому? Тому що, да, вони, ну, можна і під тарифи підвищують все, але, вибачте, а яке незадоволення? Публіка обрала ось таке керівництво, довіряє, ніяких, я не бачу ні протестів, нічого. В чому справа? Вони роблять те, що їм дозволено. Які питання? Зрозуміло, запитання є у вас? Ні, я от тільки на захист влади. Робіть, що хочете. Вам дозволено, робіть. Дякую, зрозуміло. Я хотів би дати позицію. Відповідь, дякую. Все ж таки, чи свою думку з цього тези. З точки зору тут влади, треба в Цивільному кодексі є доволі проста і зрозуміла норма, яка вказує, власність зобов'язує. Якщо людина є власником власного житлового будинку, вона, ну, сама прибирає в себе на прибудинковій території, вона сама лагодить собі кришу, вона сама косить газони і сама цим займається. І вона не скаржиться на владу, що влада їй, так сказати, погано прибирає, чи вона тариф їй підняла на прибирання прибудинкової території. Так само ситуація відбувається з обслуговуванням багатоквартирного будинку. Ми з радянських часів, люди чомусь звикли, що, ну, це будинок не їхній, а чийсь інший. Їх тільки квартира. Їх тільки квартира. Знаєте, от за порогом це вже не моє, там можна смітити. Тому, ну, я закликаю, щоб люди якби розглядали будинок як загальний будинок. Його
власністю, якою він має розпоряджатися і обслуговувати її, і несе за це відповідальність разом з усіма іншими співвласниками. І тому треба збиратися, визначати обслуговуючу організацію, визначати, а як її прибирати, скільки раз ремонтувати, а що з цим робити. В європейських, знаєте, мене там знайомі їздили управлінці ЖКХ в Європу, в більшості навіть не знає кількість житлового фонду. У нас там міська влада контролює, скільки цього житлового фонду, в якому воно стані, а і все інше. Тому що в інших країнах більше це займається право власності, вони розуміють, що таке право власності і що за своєю власністю треба, якщо вона загальна, то колективно збиратися, розуміти. І доглядати. І доглядати. Дякую, телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день, ви в ефірі. У мене вопрос такого порядку. От зараз за май місяць принесли квитанції. Алло, алло. Так, ми да, слухаємо вас. Слухаємо. Да, без субсидий, да. Значит, я ходила туда, в наш отдел, объяснили, что по всей Украине. Почему-то, не объясняют причины, но почему-то задержаны, будут пересчитаны. Но я не могу оплатить по квитанциям, 100% сейчас каждую квитанцию я не могу заплатить. У меня пенсия 1500, и грубо получается там свыше 500 гривен. Я не могу. И есть такой, был закон, его выполняли, было 10% от пенсии, может быть, суммарная субсидия. Сейчас 15, по-моему, процентов, это цифра, да? Вот если 1500, значит, от этого берем 15 или 10%. И суммарная субсидия должна быть такая. Так в чем питание? Ну вот я буду платить эти квитанции столько, сколько я могу. То есть в размере, пока не за апрель месяц. Вот такую сумму заплачу и все. Остальное будут погашать, когда они начислят мне эту субсидию. Вот дякую. И все. Зрозуміло запитання, пане Романе. Питання в тому, якщо немає субсидії. Питання, я от людину зрозумію на 100%. І вона права. Якщо людина, держава не забезпечила виплату пенсії належною чином, а тарифи підростають, людині важко заплатити, вона не може цього заплатити. А з іншого боку, тільки що нам дозвонювач задавав питання, що прийняли іншу постанову уряду, що якщо у людини є заборгованість, то субсидія не нараховується. І ось держава, тобто затримавши виділення коштів з одного боку по субсидіям в певний період, а іншу постанову Кабінету міністрів не відмінила, по якій, якщо у людини виникне борг, то вона субсидію взагалі не має права отримувати. Тому, але що робити у цій конкретній ситуації? Ну, що я з одного боку не заплатиш, будеш позбавлений субсидії, а з іншого боку заплатити фізично немає можливості. Немає. Чи може особа в такому випадку самостійно заплатити, враховуючи да, там 10-15%? Ну, я вважаю, що можливо, але я ж кажу, є ризики того, що якщо держава, вже не ми одні звертаємось з вимогою скасувати ту постанову Кабінету міністрів по заборгованості, я маю надію, що її скасують, але є ризики того, що потім почнеться знову інша історія з, так сказати, з намаганням відмінити субсидії. Тому, ну... Запнути коло. У нас є дозвонювач, слухаємо вас. Алло. Добрий день, ви в ефірі, добрий день. Добрий день. Є ще запитання. Ви казали, що ЖЕК може відкривати рахунки. У мене був суд, і суд присудив на трьох людей по кімнаті. І суддя написав всі троє, я і двоє синів, заяви. Вони не хочуть ділити, кажуть борг. Цей борг указали в заявах, в кожного різний борг. Щоб вони відкрили рахунки, щоб вони могли платити. Вони не хочуть знову відкривати рахунки. От. Що мені робити? 2 роки це вже тягнеться, заяви лежать, і ми нічого не можемо робити. За платіжки ми не оплачуємо. Я і другої групи, мені вже 5 років. Що робити? Так би субсидію я б на себе платила, а так 3 тисячі в мене немає. Ну, ситуація – це свавілля комунальних ЖЕКів, які, відповідно,
при наявності якогось там копієчного боргу, там не розбираючись в нього, відмовляють це робити. Як на мене, тут треба писати скарги, заяви як до державної місцевої влади, так і, можливо, заяви про вчинення злочину, невиконання рішення суду, яким фактично передбачено поділ майна. І, відповідно, ну, на крайній випадок вже подавати до суду про зобов'язання вчинити дії, але пенсіонер звідкіляє, так сказати, ще судом займатися важко. Але, принаймні, я вважаю, що треба стучати, заставляти цей комунальний ЖЕК виконати рішення суду і, відповідно, поділити оці лісові рахунки, тому після цього людина зможе користуватися субсидією і менше платити, і, відповідно, буде їй легше. Але це свавілля ЖЕКу, вони це неправомірні дії, з якими треба боротися. Дякую. А в нас в громадській приймальні невеличка перерва на рекламу. Ми скоро повернемось, не перемикайтесь. В ефірі юридична консультація громадської приймальні. Говоримо ми про борги за комунальні послуги в студії адвокат Роман Тетеколо. Телефон ефіру 223-09-71. Будь ласка, долучайтесь, ставте ваші запитання. Пане Романе, в продовження теми. Тарифи в нас постійно змінюються і в сторону збільшення. Де можливо за ними відслідковувати от пересічному громадянину? На якому сайті і за які послуги? Задля того, щоб розуміти, коли приходить платіжка, чи вірно вказаний він той тариф, чи інше, бо знову ж таки, один місяць іноді приходить один тариф, навіть за гарячу воду, інший місяць зовсім інший. Питання в наступному, що фактично тарифи за комунальні послуги, які надаються ЖЕКами, можна відслідкувати на сайті ГІОЦ. Я вже про нього говорив, комунального підприємства по обслуговуванню. Якщо ми говоримо про тарифи електропостачальної організації «Київенерго», ну, зручніше всього, щоб не шукати на сайті НКРЄР, можна шукати відповідно на сайті «Київенерго». Не знаю, випадки не знаю, коли б вони там розміщали неправдиві дані. Щодо тарифів по водоканалу, теж можна дивитися відповідно на сайті водоканалу, там тарифи розміщуються. Що стосується змінюваних тарифів, я хочу вам сказати, є ще тариф за «Київгаз». Кожен будинок має свої технологічні особливості. Якщо умовно будинок є, в ньому є індивідуальна газова котельня, ну, наприклад, то в нього тариф там на воду, на постачання теплої води може бути різнитися. Чому? Тому що там кількість газу, витраченого на підігрів води, в кожен місяць може бути різна, в залежності від температури зовні на вулиці. Ну, відповідно, так сказати, і скільки газу на це було витрачено, це також враховується. Тому в кожному будинку треба дивитися на тих сайтах, яких я зазначив, але й враховувати технологічні особливості конкретного будинку. Дякую. У нас є дозвонювач. Слухаємо вас. Добрий день. Ви в ефірі, ми слухаємо вас. Не чути нашого дозвонювача. Пане Романе, коли ми говоримо про борги за комунальні послуги, про наявність заборгованості, іноді ж буває так, що послуги, ті, що надаються, вони або неналежної якості, або взагалі не надані. Скажіть, будь ласка, яким чином зафіксувати це? Бо, як правило ж буває, приходить, да, заборгованість, ти думаєш, я не буду платити, тому що в мене холодна, гаряча вода не гаряча, да, батареї в мене холодні, і людина просто нічого не робить, але потім виявляється, що... А довести як, яким чином? Що не належно якість послуг? Ну, відповідно, процедура передбачена в законодавстві, передбачає складання відповідного акту. Ти можеш викликати сусідів і в певний період часу, покликавши працівника ЖЕКу, зафіксувати там температуру холодної чи не холодної, чи гарячої води і встановити відповідну воду. Але, ну, постачання не зупиняється лише на гарячій і холодній воді. Воно продовжується на надання послуг по прибиранню, не надання послуг по іншим різним речам, які закладені наче в тарифі. Тобто, фактично відбувається доволі цікава річ. Тобто, є тариф, який затверджений Київською міською державною адміністрацією. В цьому тарифі чого тільки немає. Деретизація,
обслуговування номерів, номерних знаків, поточний ремонт і все інше. Тобто доволі часто взагалі відбувається така річ, що людина платить по цьому тарифу, а частини від цього тарифу взагалі не оплачуються. Для того, щоб якби відповідно ці речі спростовувати чи не спростовувати, людині вже треба готуватися до цих речей. От тут людина доволі правильно проводила приклад, тут я не буду платити за бухгалтера, чи юриста, чи ще когось. Тому, там, умовно, людина, коли не згодна з певним тарифом, вона має, відповідно, брати інформацію і заявляти про ненадання відповідних певних послуг. Не прибирають на прибудинкову територію, не миють. Має бути там волога, умовно, по тарифу раз в тиждень прибирання на лісничні клітки, на сходових клітинах, чого не відбувається. Але загалом, якби з точки зору формування тарифів, більш якби є цікава підхід ОСББ. Чому? Тому що в ОСББ тарифу немає. Це по суті ОСББ перевиставляє свої витрати, які вона несе своїм всім співмешканцям. Тобто, умовно, ОСББ укладені всі договори, які є. Відповідно, є там штат працівників. Всі ці витрати вона понесла за місяць і має рівно ці всі витрати поділити між відповідно всіма співвласниками пропорційно його квадратним метрам. І тут легше відслідкувати, якщо послуга не надавалась умовно, то не можна ставити питання про компенсацію цієї послуги. А тут є затверджений тариф, треба відповідно піднімати їхні документи і спростовувати надання відповідних послуг. Зрозуміло, ми ще повернемось до цього питання. В нас є дозвонювач, слухаємо вас. Доброго дня. Алло. Да, доброго дня, ми слухаємо вас. Я это самое хочу сказать. У меня ежемесячно выставляют в квитанции холодной воды 10 тонн. Кубометров. Ежемесячно на человека. 3 человека проживают. А сейчас в этом месяце поставили 12 тонн. И ни на грамм меньше. У меня вопрос, что это такое? Не ведется учет совершенно. А у вас є лічильник? Я думаю, що ні. Нету у мене лічильника. Лічильника немає. Пане Романе. У мене я ніже прожиточного мінімуму получаю. Я пенсіонер. Жена пенсіонерка. Нас двоє чоловік. Зрозуміло, дякую за запитання. Пане Романе, немає лічильників і виставлення по... Фактично, є норми витрат, які затверджені Кабінетом міністрів. Скільки треба? Було 10, зараз у 12 їх підняли. На людину, що начебто 10 кубометрів людина витрачає на кожну людину. Відповідно, якщо немає теплового лічильника, немає водяного лічильника, то, відповідно, ці витрати виставляються до вказаних нормативів. Тобто 10 зараз підняли до 12. Да. Відповідно, з точки зору, чи треба, я переконаний, що людям треба все ж таки ставити лічильники, тоді вона витрачає не те, що там намалювали, а те, що по факту було здійснено. Наприклад, в себе я все ще, крім того, що теплолічильник встановив, я ще теплоголовки на кожну батарею поставив, щоб вона не гріла тоді, коли не треба. Тому тут... До речі, до батарей і до все ж таки належної якості комунальних послуг. Якщо, наприклад, гаряча вода, да, ви розказали про ту ситуацію, коли утримання прибудинкової території, прибирання, да, незадоволений споживач. Якщо, наприклад, гаряча вода, в неї є певні нормативи, да, які вона повинна бути. Якщо нормативи ці, вона холодна, це ж неналежна якість послуг. Яким чином в даному випадку споживачу зафіксувати для того, щоб потім... Що робити далі? Для цього викликаємо 3 свідків, викликаємо ЖЕКи. В певний проміжок часу беремо, знімаємо показники з шляхом використання градусника, використаємо... Це спеціальний градусник? Береться, приходить представник ЖЕКу, знаходимо градусник в квартирі, заміряємо воду, складаємо акт, направляємо йому, і вони мають перерахувати цю гарячу воду на холодну і зменшити відповідні платіжки. Але це треба відповідно фіксувати факт, що вода не гаряча, а холодна. Якщо працівник ЖЕКу не приходить? Три мешканці склали, написали заяву і надали в ЖЕК для перерахунку. А якщо ЖЕК не хоче перераховувати? Людина платить менше, потім вони рахують собі наш борг. Людина потім, коли вони подають, каже, що в мене було менше, я це фіксував, то ви, так сказати, неправильно зробили, і починаємо сперечатися. Чи люди збираються всі незадоволені, створюють ОСББ, змінюють управляючу компанію і починають, так сказати, самі керувати. ОСББ – це ідеальний варіант, але не завжди, на жаль, це
є можливість створити. Тобто, правильно вас зрозуміло, що для того, щоб зафіксувати неналежність послуг, необхідно зафіксувати і направити лист або заяву і вже... з актом, який складений, підписаний сусідами. Є відповідна форма акту, яку має скласти при неданні якісних послуг. І копії цих документів повинні залишитись споживача для того, щоб потім довести, що дійсно цей факт мав місце. В нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Слухаємо. Алло, мене слухаєте? Так, слухаємо ваше запитання. У мене цікавить такий вопрос. От у мене нет договора з водоканалом. Скажите, пожалуйста, имеете право водоканал предъявить какие-то претензии по поводу счетчика, который у меня дата прийомки просрочена? Пане Роман, досить дякуємо за запитання, досить цікаве запитання з приводу договорів. Взагалі, питання окремо, укладання договорів напряму з постачальниками послуг. І з приводу лічильників, які треба повіряти. Да. Відповідно, є два підходи. Перша норма про те, що відповідно до рішення уряду і до рішення Київської міської ради потрібно укладати зараз прямі договори з постачальниками послуг. Зазвичай це практикується шляхом укладання прямих договорів з Київенерго. Чи зобов'язані укладати прямі договори з водоканалом? Ні. Навіть якщо ми зайдемо в водоканал, там є оголошення і відповідно про різних пакет документів на укладання договору загалом на будинок, коли укладається договір з кожним мешканцем, чи коли він укладається відповідно з відповідно укладається загалом на будинок. Потім, якщо загалом на будинок, то ЖЕК потім перевиставляє відповідно кожному мешканцю ці квадратні метри. І виникає річ така, що якщо загальними зборами мешканців було прийнято рішення, що кожен укладає окремо, кожен має піти укласти договір з водоканалом і отримати відповідні, і сплачувати по прямому договору. Законом передбачено, що в вартість тарифу входить повірка лічильників, тобто постачальник відповідних послуг зобов'язаний в тому числі ці лічильники повіряти. З свого боку, постачальники, в нормі в законі написано, що мають бути здійснюватись повірка лічильників. Постачальник, в свою чергу, доволі часто намагається ухилитися від повірки лічильників, посилаючись на те, що в тарифі на постачання теплової енергії чи там води не закладені витрати на повірку лічильників. Каже, мені ви за це не платили, це в тариф не входить, відповідно, я не хочу цього робити. Хоча в законі є пряма норма, що якщо ти продаєш, якщо ти приходиш на базар купляти, ковбасу вагову, то тобі той, хто її продає, відповідно, використовує свої ваги, ти своїми вагами не ходиш на базар. Так само і тут. Якщо тобі продають відповідну воду, будьте люб'язні, встановіть лічильники, перевіряйте його цей. Але цей конфлікт вже багато років, і він досі не розв'язаний. Як діяти у випадку? Треба повірити лічильники. Що повинно робити споживач? Звертатись до постачальника? Постачальника з вимогою, посилаючись на норму закону, будьте люб'язні, зробіть повірку лічильників. Чи може, як наш глядач задав запитання, постачальник звернувся з претензією те, що не повірено лічильник? Якщо лічильник не повірений, і так доволі часто трапляється, потім починають виставляти. Проблема закінчується наступним чином. Вони кажуть, що, шановні, ваш лічильник не повірений, я його якби не буду враховувати, і починаю вам виставляти відповідно до норми на людину. І ця ситуація, і людина, тут є два варіанти. Чи судитись за те, щоб вони повірили лічильник, з одного боку, чи самим його повірити, чи отримувати послугу відповідно до норми на одну людину. Тут кожен споживач вирішує сам. У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Алло, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, мені принесли платіжку на оплату по субсидії. У платіжці є обов'язкова плата. Скажіть, будь ласка, що я повинна платити? По сплаті за газ нуль і обов'язкова плата. Що я повинна платити? А що за обов'язкова плата в платіжці? Написано обов'язкова плата у платіжках по газу. І там нуль написано? Не нуль, а в мене 324 гривні стоїть. Що я повинна платити? Там, де розрахунок іде на начало місяця, мені держава повинна, потім нараховано, потім я сплатила обов'язкову плату, і на кінець мені знов держава повинна. До сплати стоїть нуль і обов'язкова плата. Що я повинна заплатити по цій субсидії?
Чесно кажучи, не бачу ще вашу платіжку на відповідний газ. Мені важко сказати, яку суму ви саме маєте заплатити. Я думаю, що треба піти до постачальної організації, запитати, яку суму вам треба слід заплатити. Ну, я не бачу, що цю платіжку, мені важко дати відповідь. Ну, там, де обов'язкова плата, скоріш за все, якщо вона стоїть. Якщо там, вона стоїть, скоріше всього, по логіці, треба було б її заплатити. Але я не бачу ще документів, мені важко сказати. Пане Романе, якщо повертатись до теми все ж таки боргів за комунальні послуги, скажіть, будь ласка, на заборгованість по комунальним послугам нараховується пеня? Пеня, якщо це передбачено договором на постачання послуг, нараховується. Але можуть нараховуватись 3% річних, нараховуватись інфляційні витрати, ті витрати, які відповідно здійснюються. Доволі часто виникає питання, якщо ти багато років не платиш, що робити в цій ситуації? По-перше, є сроки давності. Тобто 3 роки – це срок позовної давності, на протязі якого постачальна організація має право звернутися з відповідною вимогою до суду. Але це не значить, що ця постачальна організація на протязі 10 років не має права вам виставляти за останні 10 років. Тобто пропуск сроку їми позовної давності не призводить тому, що борг погашений, вони не можуть його вимагати в суді. Але доволі часто в платіжках продовжують писати боргову чи ще якусь заборгованість і продовжувати вимагати її сплати. Ще доволі важлива річ, коли треба розуміти, що борг, він індивідуальний, він за конкретною людиною, яка отримує послуги. Якщо квартира продана, є новий власник, до нього не переходять борги попереднього власника. От, до речі, про це детально поговоримо після телефонного дзвінка. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Скажите, пожалуйста, вот сейчас Київгаз Енерджі устанавливают лічильники, газовые счетчики, на дом. Не индивидуально, как по закону, который там, по-моему, в 2015 году был принят, что там до 2016 года лічильники, которые там котлы воду греют и газовые, до 2017 только газовая плита. Это какой-то там был закон кабинета. А сейчас они устанавливают, вот приходили в наш дом установить газовые лечильники, им там люди как-то не разрешили. Понимаете, если, допустим, один человек живет и один прописан, но если один прописан, а живет там еще плюс 5 квартирантов, так что это, извините, я должна платить за квартирантов, за бабушку, которая там, извините, самогонку целый день на газу гонит или еще, что это же нарушение какое. Скажите, на какую, там, чтобы не искать в интернете, на какой закон можно апеллировать, чтобы этого, они не должны устанавливать на дом. И еще, пожалуйста, там, где те, которые спрашивают по субсидиям, там квитанции, чтобы не волновались, пусть читают всю квитанцию. С обратной стороны написано, что если не могут оплачивать полностью за май месяц люди, они могут брать и оплачивать по субсидиям, которые у них были насчитаны на апрель месяц. Там есть разъяснение, просто надо читать квитанции с обратной стороны. Или на сайте ГИОЦ тоже есть разъяснение. Дякуємо, дуже дякуємо за роз'яснення. Бачите, які у нас є свідомі глядачі, які перевернули квитанцію, уважно все прочитали, що там написано, і не треба звертатись до юристів, можна самостійно визначити, що сплачувати. Але щодо попереднього питання, щодо встановлення лічильника. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній по газу є велика проблема в місті Києві. Буквально до мене от сьогодні писали, на минулому тижні була проблема, люди дзвонили. На площі Шевченків Київгаз взагалі відключив будинок, і зараз тут десь мені дзвонили. В Печерському районі відключив взагалі весь будинок від газу. Вони намагаються встановити лічильники, причому проходять, перевіряють технічні можливості по відповідним по будинку, по всім квартирам. І якщо десь вони щось бачать, що не так, починають виключати взагалі від газу, газопостачання весь будинок. Що є, звісно, неправомірними діями і от такі якби нарікання. Бо в кожна по закону, я зараз не пам'ятаю, як правильно той закон називається, вибачте, не можу все на пам'ять пам'ятати, передбачено обов'язок встановити відповідні газові лічильники в кожній квартирі. Проблематика виникає така, що в Київгаз, замість того, щоб виконувати цю пряму норму, навіть в мене є клієнти з міста Чернігова, телефонували і скаржили, що їм поставили газові лічильники кожному в квартиру, те, що має Київгаз в місті Києві робити. Але скаржили, що вони не в зручному чи не в гарному місці їх поставили,
якісь, так сказать, не там, де слід було поставити, не там, де гарно було б їм в квартирі. Але питання в тому, що «Київгаз» має встановлювати відповідні лічильники в кожну квартиру, встановлює на кожний будинок. Причому доволі часто посилається на відсутність технічної такої можливості на встановлення в кожну квартиру. Ну, я не технічний спеціаліст, тут треба дивитися кожну ситуацію окремо, кожний проєкт будинку окремо, відповідно визначати, чи дійсно там немає технічної можливості встановити відповідний лічильник на кожну квартиру окремо. Пане Романе, якщо повертатись до теми програми взагалі, чи можуть забрати квартиру за борги? Якщо є борг, постачальник послуг звертається зі стягненням цього боргу, чи можуть в порядку звернення стягнення на майно забрати квартиру? Хотів би зазначити, що борг за житлово-комунальні послуги, він не відрізняється від звичайного боргу будь-якого. Тобто державний виконавець має право здійснювати певним чином стягнення. В першу чергу здійснюється шляхом коштів, арешт, потім списується відповідне майно, яке знаходиться там на рахунках, чи приходиться в квартиру, відповідно, якісь речі описуються і продаються, там телевізори, холодильники чи ще щось. І потім вже як крайня річ може бути продане нерухоме майно. Але треба зазначити, що є обмеження по сумам, тобто за борг там в 10-20 тисяч гривень неможливо продати квартиру, бо є пряма норма в законі про виконавче провадження, яка передбачає, я не пам'ятаю, прив'язано до мінімальної заробітної плати, там біля 100 тисяч гривень має бути борг, щоб тільки тоді, після цього, має право державний виконавець виставляти на продаж відповідну квартиру. А скажіть, будь ласка, якщо квартира, ну це єдина нерухомість, от людина проживає в квартирі з сім'єю, і це єдине їх взагалі місце, де вони можуть жити, в такому випадку також можуть при якомусь сумі борга забрати квартиру? Відповідно по закону є, ще зараз мораторій прийнятий, що по боргам, по кредитним, по іншим заборонити продавати нерухоме майно, якщо воно є єдиним місцем проживання. Але загалом, ну, тобто, коли мораторій буде скасовано, ну, для продажу майна за борги немає обмежень, там, о єдине житло, не єдине житло. Тобто, є людини борг, відповідно, він виставляється на аукціон, вказаний об'єкт, і він, відповідно, здійснюється там умовний продаж. А чи відомо вам, є в практиці вже такі справи, коли позбавили житла за те, що були борги за комунальні послуги? Ні, невідомо. Такого жодного випадку, ну, навіть за 10 років своєї практики, я не чув, щоб за житлово-комунальні послуги продали квартиру. Ну, але постійно цим більше лякають. Цим більше, от лякають ЖЕКи, постійно лякають, якщо ви не сплатите комунальні послуги. Це і ЖЕКи лякають, і преса лякає. Всі лякають, що за борги за комуналку заберуть квартири. Але, ну, загалом, ну, тобто, чи можна забрати, там, коли буде там сотні тисяч? Ну, можливо, да. Чим дійсно забирали, ну, можливо, там якісь неблагополучні люди, які там вже не з'являлися в цій квартирі, можливо, десь колись хтось і забрав цю квартиру, але принаймні мені жодного такого випадку не відомо. Але ризик є. Але ризик є. Дякую, пане Романе, за розмову, дякую за ґрунтовні питання з посиланням на законодавство. А я нагадаю нашим глядачам, гостем студії був адвокат Роман Тутиколо. І говорили ми про борги за комунальні послуги. СТН та депутатська приймальня «Зеленою гарячою» далі на телеканалі «Київ». Залишайтесь з нами і на все вам добре.